Вітання усім! Я Тетяна Запаря і маю для вас прогноз погоди на вихідні. В суботу в нашу область повернуться дощі, місцями навіть обіцяні сильні зливи. Але вже в неділю майже скрізь сухо та переважно сонячно. Атмосферний тиск буде комфортним, чого не скажеш про вологість. Вона сягне майже 100%. Вітри найближчими днями трохи бишкетуватимуть, мінатимуть напрямки та матимуть пориви до 11 метрів на секунду. У Дніпрі спекотної погоди не чекайте. Плюс 16 покажуть термометри вночі, плюс 18 ранком та ввечері і плюс 22 вдень. Хмарити почне ще з опівночі, а вже ранком накрапатиме дощ. Ближче до обіду містом розгуляється злива, а на світанку ще й затуманить. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі буде трохи тепліше – плюс 19 вночі та плюс 25 в обідню пору. Дощитиме тут в суботу майже увесь день, натомість в неділю буде сонячно та майже безвітряно. Суботня ніч у Кривому Розі та Жовтих Водах буде переважно ясною, стовпчики термометрів затримаються на позначці плюс 19, вдень пригріє тут до плюс 25. Дощитиме в суботу до полудня, а в неділю обіцяно синоптиками – без опадів. Плюс 17 та плюс 19 покажуть нічні термометри у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді. Захмарить у цьому краї ще зночі, задощить в суботу, а в неділю ясно та без дощів. Вдень у цих містах прогнозовано приємні плюс 24, плюс 26. Оце і все, що встигаю розповісти вам про дощі та температури на цю годину. Бережіть сонце в собі і побачимось на 9-му. Па-па!